У Кривому Розі в онлайн-форматі працюють 129 закладів освіти. Укриття облаштовані у 108 школах, майже 90 дитсадках та 15 позашкільних закладах. Всі вони пройшли перевірку на дотримання вимог безпеки в ДСНС. Аби зробити офлайн освіту безпечнішою, у місті розпочинають будівництво підземної школи з протирадіаційним укриттям. Для безпечного навчання наших школярів в місті ми вже зробили 211 укриттів і зараз розпочинаємо великі три проекти будівництва протирадіаційних убіжищ. Ми їх назвали підземна школа на 300 учнів. І я вважаю, що те, що ми запланували там, і медицинські послуги, і буфети, безумовно, і кімнати гігієни, і для дошкільнят, і для школярів, і старших класів. Підземну школу на території освітнього закладу в Довгинцівському районі спроєктовано відповідно до державно-будівельних норм України. Загальні розміри укриття – 900 квадратних метрів. Проєктом передбачена доступність для маломобільних відвідувачів. Ми на сьогодні виконуємо роботи земляні. В планах, згідно календарного графіка, в травні місяці буде виконано повністю котлован. Це завершення робіт земляних. Та також підрядник приступає до робот бетонних. Тобто по графіку в кінці травня буде виконана бетонна підготовка та початок армування плити монолітної залізобетонної. Проєкт пройшов експертизу державну, тобто згідно всіх норм нашого чинного законодавства. Тобто будівля буде безпечна та захисна. Завершити будівництво підземної школи планують наприкінці грудня цього року. Юлія Вітряк, «Цей день».